Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 24 липня відзначається День пам'яті святої рівноапостольної Ольги. Часто цей день буває грозовим, у цей час починають випадати роси. З давніх часів кінець липня – росяна пора. Наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. Які ж сюрпризи приготувала погода найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях хмарна погода відзначиться опадами у вигляді дощу з грозою упродовж всієї доби. Термічні показники – плюс 18, плюс 20 градусів у нічну пору та плюс 23, плюс 25 градусів вище нуля в день. На півночі теж спостерігається хмарна погода у супроводі дощі. Термометр фіксуватимуть плюс 18, плюс 19 градусів вночі та від 22 до 28 градусів зі знаком «плюс» у день. У східних областях день зустріне сонячним ранком. Однак в обід вже захмариться і така погода триматиметься до вечора. У другій половині дня очікуються інтенсивні опади. Температурні показники коливатимуться від плюс 18 вночі до плюс 28 градусів у день. На півдні буде ясно тільки зранку. Вдень небо вкриють хмари і не зникатимуть до вечора. Зранку майже по всій території розпочнуться дощі і не вщухатимуть аж до вечора. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть плюс 20 градусів вночі та плюс 27, плюс 29 у світлі години. В Криму небо буде ясним зранку і до самого вечора. Однак місцями все ж таки захмариться. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 18 градусів до 30 градусів вище нуля в день. У центрі країни ранок відзначиться сонячною метеокартиною, але в день небо захмариться, і така погода триматиметься до вечора. У регіоні пройдуть дощі різної інтенсивності. Термометри покажуть у темну пору від плюс 18 до плюс 20, у світлі години 28-30 вище нуля. 24 липня 1990 року в Києві біля будівлі мерії вперше підняли жовто-блакитний прапор. Синє-жовтне полотнище розмістили перед будівлею Київської міськради на Хрещатику. Подія ця по праву заслуговує особливого місця в історії. Тому у 2000 році цього дня започаткували державне свято – так званий День національного прапора. Воно випередило майже на рік дату проголошення незалежності нашої країни. У 2001 році біля будівлі Київської мерії встановили меморіальну бронзову дошку з написом «Український національний прапор піднято 24 липня 1990 року». Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та Київській області хмарно, без прояснень. У регіоні пануватиме похмура погода у супроводі дощів по всій території упродовж дня. Вночі термометри покажуть 18-19 градусів вище нуля. У світлі години очікується від плюс 22 до плюс 25 градусів Цельсія. Вітер південно-східний – 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.